Понад 100 тисяч наборів виживання планує відправити цього тижня на Донбас гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Три автоколони повинні довести гуманітарну допомогу до Донецька, дві – до Маріуполя. Перша – маріупольська колона – вже прибула в логістичний центр. 19 машин рейсу Ріната Ахметова напередодні ввечері доправили гуманітарну допомогу з Дніпропетровська до Маріуполя. Це перша з двох автоколон, які в липні мають доправити до міста. На отрезке Дніпропетровськ-Маріуполь ми проходимо 4 блокпоста, на яких проходимо документальну перевірку на відповідність груза. Всі перевірки пройдені, а колона двигалась повним пакетом документів. Результат сьогодні – колона доставлена вовремя. Цього вантажу в логістичному центрі сформують 25 тисяч продуктових наборів та 6 тисяч наборів для дітей. Все максимально швидко, оперативно, слажена команда волонтерів, слажена команда співробітників, які знають свою роботу, знають, що вони роблять, і знають, для чого вони це роблять. Що чим швидше вони сформують ці набори, тим швидше люди отримують цю допомогу і не залишаться голодними. У Маріуполі гуманітарну допомогу роздадуть переселенцям пільгових категорій і доставлять мирним мешканцям населених пунктів на лінії вогню. На цю допомогу штабу сподіваються пенсіонери, інваліди, молоді матері. Жили в Києві, нам нічого не давали такого, ні гуманітарної. А зараз от тут, от Маріуполь приїхали, тут дають. Перший раз отримуємо. Дай Бог здоров'я Ахметову і всій його сім'ї. Дуже допоміг. Допомогу штабу Ахметова отримують переселенці в 25 містах і 13 районах на мирних територіях Донбасу. Дякую велике за те, що допомагають, хоча б продуктами. У липні штаб збільшив інтенсивність поставок до Донецька через неможливість вчасно доправляти гуманітарні вантажі. У червні більшість пунктів видачі допомоги на непідконтрольній території були змушені закрити. Їх робота поступово відновлюється. Сьогодні пункти видачі гуманітарної допомоги Ахметова відкриються в Макіївці. Ольга Ластовецька, Олена Гнізділова, Сергій Чакригін, Анастасія Галкіна, Сабитія, канал Україна.